Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 21 жовтня орієнтовно становлять. Особового складу близько 66 тисяч 750 осіб ліквідовано, танків 2573, бойових броньованих машин 5258, артилерійських систем 1648, РСЗВ, 372, засобів ППО 189. Літаків 269, гелікоптерів 243, автомобільної техніки та автоцистерн 4006, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1325, крилатих ракет 329, спеціальної техніки 147. Віримо у Збройні сили, разом переможемо.